Оксана Мартинович-Смеречинська приїхала з Червонограда. Розповідає, гончарством займається понад 30 років. Завтра проведе для тернополян майстер-клас. Першому чому навчати розмови з глиною? Тому що глина жива, і людина, коли дітки сідають і беруть руку глину, а вона починає лоскотати, коли ти центруєш, вона відчуває цю живість глини. Спілкування з природою, з світом. Добре, я поняв. І бажання створити щось своє своїми руками. Катерина Власова з Полтави участь у фестивалі бере втретє. Жінка каже, цього року виготовлятиме посуд. Розповіла, як правильно за ним доглядати. Щодо миття посуду, то я б не рекомендувала використовувати посудомийну машину і якісь такі агресивні миючі засоби. От, наприклад, засіб для миття дитячого посуду, він підійде, я вважаю. Ну, ми таким користуємося, і я б його радила. Також я б радила використовувати сушильну сушку для посуду, для того, щоб він висихав, а потім вже складати його в шафу. Ну, і також перед першим використанням воно тут стоїть, трошки пилючкою припадає, то теплою водою промити перед першим використанням. Наразі на фестивалі встановили 5 локацій, зокрема, облаштували зону для стрільби з лука, розповіла співорганізаторка Уляна Джигринюк. Монтується локація виставка, де будуть представлені роботи учасників, які вже приїхали і ще в дорозі. Також на локації виставки будуть представлені роботи з попередніх фестивалів, щоб люди могли подивитися, що ми колись робили. Випал вогняної скульптури буде у суботу. Планується в лекторії, в нас будуть презентації письменників та психологів. Тема, що пов'язано з глиною. Також у нас буде діяти глиняний басейн, де будуть відбуватися глиняні бої. Уляна Джигринюк каже, міжнародний фестиваль гончарів проводять за підтримки Українського культурного фонду. Перший фестиваль гончарів у Тернополі відбувся у 2016 році. Леся Бродоус, Оксана Галіяш, новини на Суспільному. Тернопіль.